Подивитись на свій портрет до галереї у під'їзді прийшов Сергій Гусіді. Чоловік каже, світлину, з якої написаний портрет, пам'ятає. Зроблена вона на сході України. Незвично взагалі десь себе бачити намальованим. Зазвичай ми бачимо себе на фотографіях, де ми бачимо себе, а у вигляді картини, і тим паче, що це не фото така, а це як картина, де сам творець, сам художник бачить людину, її емоції, так як вона є. Я себе бачу тут веселим, мені дуже подобається те, як я тут зображений, мені подобається, що я в бандані. Я казав Гінчику, що я в бандані з маленького віку завжди себе бачу, що на мотоциклі, що на війні, на фронті я постійно носив бандан. Це ще з війни, де так я це був, але класно, класно. Геннадій Молчанов розповідає, експериментував з акрилом, а героїв для картин обирав так. Якесь обличчя мені запам'яталося. Людина пройшла через моє життя, зачепилася по-доброму. У мене виникають такі бажання просто не написати портрет, а намалювати картину. Кольорові гами та фон на портретах, розповідає художник, обирав інтуїтивно. Це від настрою залежить, від мого бачення. Я ж не професійний художник, це вони знають, де треба який колір покласти. А я просто собі так бачу, отак підходить, значить так і буде. І не зупинюся, поки мені не сподобається. Акрилом на холсті серед нових робіт виконаний і автопортрет Геннадія Молчанова з двома собаками – Бусолю та Анфісою Петрівною, яких він привіз з зони проведення антитерористичної операції, де автор перебував у 2015-2016 роках у складі 93-ї механізованої бригади. Серед героїв серії портретів – письменник, ветеран Олексій Пайкін. Миколаєвець, який воював у складі артилерії 79-ї бригади, тепер живе в Одесі. Чоловіки познайомились на львівському форумі видавців. Наживо свій портрет Олексій поки що не бачив. Гена мені написав, що він працює над картиною і прислав у месенджер декілька фотографій, де був намальований я. З першого погляду я зрозумів, що це я, схожість була 100%. Дуже прикольний портрет, я думаю, що він є моїм відображенням, там є все. І серйозність образу, військова приналежність до десанту, все це є на картині Геннадія. Над новими картинами Геннадій Молчанов працював трохи більше 2 місяців. Їх презентація разом з іншими творами була запланована на 10 жовтня у бібліотеці Кропивницького. Але місто перейшло до помаранчевої епідеміологічної зони, тому презентацію перенесли. Тому поки що вони будуть тут, в так званій галереї, яку у власному під'їзді облаштував Геннадій кілька років тому. Портрети будуть роздані їх героям. Якщо останні забажають, то роботи експонуватимуться з іншими творами автора на виставках. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.